Зазвичай італійські витвори мистецтва ми звикли бачити у архітектурних ансамблях, подорожуючи Італією, у картинних галереях, та відтепер це можливо і у Львові, у салоні інтер'єру та декору «Bianconero». Бонджорно! Це програма «Тема нова». «Bianconero» – стиль і комфорт у кожній деталі. У салоні, що недавно відкрився за адресою вулиця Городоцька, 245А, представлені сантехніка, керамічна плитка, шпалери та декоративні штукатурки найвідоміших фабрик Італії, продукція яких – це втілення досвіду, майстерності та мистецтва. У нас була мрія, така давня мрія, створити салон такий, салон такого плану для клієнтів, які люблять комфорт, затишок, які відчувають гармонію, коли їх оточують гарні, вишукані, ексклюзивні речі. Це єдиний салон такого формату на Західній Україні. У нас представлені провідні бренди італійських виробників з керамічної плитки, сантехніки і матеріалів декору. Ексклюзивний асортимент салону надає необмежені можливості для вибору. Враховуючи індивідуальні побажання замовника, його уявлення про інтер'єр, стилістичну концепцію дизайну та бюджет. У нас представлені італійські виробники такі як Linea Tre, Devon Devon, Petrachers, Duca, Джакузі, Атлас Конкорд, Артезія. Це найкращі світові виробники керамічної плитки та сантехніки. Petrachers. Цей бренд відразу ж звертає на себе увагу завдяки красі, елегантності, кольору, вираженим в його колекціях. Це справжня поезія в кераміці. Революція дизайну інтер'єру робила свої перші кроки до більш класичних форм, зароджувала тенденції краси декору. Анджело Маркезі, арт-директор компанії Petrachers та її засновник, вклав свій характер, здібності, креативність, віру у власні ідеї, свій вишуканий смак і сміливість, щоб компанія повноправно називалася культовим підприємством. Ніхто, крім джакузі, не знає так добре технологію гідромасажу, того середовища, де гідромасаж і форма ванни складають єдине ціле. А пружні струмені з правильно підібраним напором і напрямом стимулюють всі життєво важливі центри організму. Створюючи багатогранну свіжу гамму рішень, джакузі завжди попереду всіх – в ноу-хау, в дослідженнях, в нових відчуттях. Ось вже 20 років Devon Devon стабільно розширює свою діяльність і зміцнює позиції на міжнародному рівні. Бажання створювати неповторні вироби, у яких пізнавані риси старовинного стилю, які відрізняються безумовною оригінальністю. Відкрита на зустріч змінам, Джесі зуміла створити бренд, що став міжнародним орієнтиром в дизайні і технологічності змішувачів для ванн. Першим кроком Січес було присвятити себе мозаїці з метою перенести її з глибин віків в сучасну епоху. Завдання сьогодні виконане і перевиконане, як показують колекції виробів і престижні досягнення, автором яких вона виступає щодня в різних частинах світу. Артезія є лідером у добуванні та обробці найбільш популярних та якісних різновидів сланцю та дорогоцінних каменів, які видобувають у різних частинах світу. Дука. За складання кожної окремої кабіни відповідає її окремий працівник, а не конвеєр. Це забезпечує найвищу якість виробів і є хорошим стимулом для самого працівника. В салоні Bianconero представлений великий вибір брендових та ексклюзивних шпалер світового рівня. Також хочемо наголосити, що зібрані нами колекції є повністю безпечні для здоров'я та екологічно чисті, що підкріплено усіма сертифікатами якості та зразками санітарних норм європейського зразку. Також у нас є декоративні штукатурки італійського виробництва, поліуретанова ліпнина, настінний текстиль, інтер'єрний текстиль. Один з брендів, який представлений у нашому салоні, це є ультраекологічний бренд Хрома, який відрізняється своїми не тільки ексклюзивними малюнками, а також індивідуальними кольорами.
особливі умови співпраці Bianco Nero пропонує архітекторам та дизайнерам. Для дизайнерів у салоні Bianco Nero постійно організовують зустрічі, навчальні семінари, ознайомлюють з новими колекціями. Bianco Nero ми створили платформу для співпраці з нашими дизайнерами. Це картка дизайнера, завдяки якій вони можуть зареєструватися на нашому сайті Bianco Nero і отримати такі спеціальні умови для співпраці з нашим салоном. Завдяки цій картці дизайнер може бачити актуальні прайси і каталоги з новинками нашої продукції. Може бачити графік навчань, семінарів, які будуть проводитися на базі нашого салону. Для дизайнерів ми створили такий дух творчої атмосфери. Вони можуть прийти сюди, попити каву з клієнтом і зробити замовлення в нашому салоні. Я розпочав свою роботу з новим салоном, який відкрився в нас у Львові. Це салон Bianco Nero. Це справжній ексклюзивний салон. Можна сказати, він є в тренді на сьогоднішній день, тому що він пропонує самі останні новинки різних виробників, які тут представлені. Менеджери цього салону завжди мені допомагають в моїх проєктах. Тобто все, що я намалюю на візуалізації, запроєктую в інтер'єрі, вони все допомагають втілити в життя. Разом ми підшуковуємо різну фурнітуру, сантехніку, плитку. Працюючи з Bianco Nero, мені видали ось таку карточку, яка допомагає мені в роботі, оскільки я маю свій особистий кабінет, де я можу бачити свої об'єкти, свої замовлення, можу побачити ціни на плитку. Професійні працівники, дуже гарний салон, як можна сказати, якщо був би такий конкурс по салонах в Україні, я думаю, що Bianco Nero однозначно би міг претендувати на перше місце, тому що дійсно салон є дуже красивий. Якщо ви не дизайнер і потрапили у салон без чіткого проєкту або уявлення про те, як має виглядати ваш інтер'єр, у Bianco Nero вам запропонують готові рішення ванної кімнати. Ми пропонуємо найбільш інноваційне та високоякісне покриття для стін у вашому інтер'єрі. І плануємо розширити спектр продукції від Bianco Nero у Львові, тому що наші вироби бездоганні, як діамант. Тепер я точно знаю, комфорт можна купити. І зробити це я вам раджу у салоні Bianco Nero. А з вами була Марія Поліщук. Arrivederci!